безперечно, що про футболі ми будемо малювати цей епізод. Безперечно, ми будемо малювати. І там все не зрозуміло, але маємо таке враження, що все-таки перетнув м'яч лінію. Ну, тут м'яч крутився дуже гостро після стійки. І от вже в моменті, коли вибивав Шевчук, вже не факт, що м'яч от біля ноги Шевчука вже тоді знаходився у воротах. Він, можливо, вилетів. Залетів чи не залетів, я думаю, 3D намалюємо. Обов'язково намалюємо, а рахунок стоїть 1-1. І от з нічого Карпати заробили цей м'яч. З нічого. Просто з нічого. З помилки Антона Канібалоцького. З індивідуальних якостей Зіньова, який заробив цей стандарт. Ні, з помилки Канібалоцького. Ну, от за одну хвилину, спочатку він героєм був, а потім і антигероєм Антон Канібалоцький. Ну, я вам хочу сказати, що такий гол, який зараз повинен дати певності львівській команді. Ну, а Шахтар навпаки. Шахтар може зараз, ну, неприємний епізод. Чесно кажучи, от якщо покласти руку на серце, то Карпати не заслуговував на цей гол, от по грі. Але зараз я можу...